захисника ми привітали, ми огорнули його своєю любов'ю, своєю подякою за подвиг. Ми дякуємо вам, друзі, дякуємо членам товариства політв'язнів та репресованим, дякуємо бійцям 8-го батальйону, дякуємо представникам Збройних сил України, Національної гвардії України, добровольчих батальйонів. І вам, дорогі наші діточки, дорогі волонтери, малі, великі, усім за те, що ми долучилися до нашого пошанівку, наших українських визволителів, наших воїнів з величезної літери. Друзі, оскільки у нашій програмі є не то, що величезні зміни, а є просто колосальні зміни, то ми сьогодні дуже радо вітаємо на цій сцені перше хор, дитячий хор, храм Преображення Господнього, Регін Марія Роздольська, пісня про Україну.